Неділя, 9 травня, на годинку 15. Новини стартують на Одеса Лайв. В студії для вас працює Вероніка Нікітіна. Вітаю! І у цьому випуску говоримо про таке. Пам'ятні заходи у Києві. Як вшановують пам'ять загиблих під час Другої світової у столиці? Бійка на Алеї Слави. Що трапилось під час пам'ятної церемонії та чи є постраждалі? Поминальні дні в Одесі. Чи ускладнений рух біля кладовищ та чи багато людей прийшли на цвинтарі? Сьогодні в Україні День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ця війна розпочалася нападом Німеччини на Польщу 1 вересня 1939 року. Вона тривала 6 років, в ній брала участь 61 країна. Бойовими діями були охоплені Європа і Східна Азія, Африка, Близький Схід, Атлантика і Тихий океан. Воєнні дії велися на території 40 держав. Війна прийшла на частину території України, що входила тоді до складу Польщі у перший свій день, 1 вересня 39-го року. До останнього дня війни, 2 вересня 45-го, українці воювали на різних фронтах цього глобального конфлікту. Слід зазначити, що наша країна зазнала найбільших втрат за роки цієї війни. У ці дні важливо нагадати про непересічну роль українців у перемозі Об'єднаних Націй, висловити повагу всім борцям проти нацизму, увічнити пам'ять загиблих воїнів, жертв війни, воєнних злочинів, жертв концтаборів та злочинів проти людяності, скоєних у ці роки. З нагоди Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні президент України Володимир Зеленський звернувся до українців, тож послухаємо пряму мову гаранта Конституції. Що для нас перемога над нацизмом? Це вдячність, яка не має меж, не має строків давності або географічного поділу. Вдячність нашим предкам за вигнання нацистів з Харкова. За вигнання нацистів з Донецька у 43-му, за вигнання нацистів з Одеси і Криму у 44-му, за вигнання окупантів з Києва і Львова, Рівного, Полтави, Тернополя і Кривого Рогу. Вдячність від Луганщини і Закарпаття, Волині та Поділля, Херсонщини, Франківщини. Вдячність від кожного куточку України за вигнання нацистів з кожного куточку України. В столиці вшанували пам'ять тих, хто визволяв Київ від окупантів. Сьогодні пам'ятними місцями столиці проїхав автопробіг. Його учасники покладали квіти біля підніжжя столичних монументів на честь перемоги у Другій світовій, які розташовані на площах Києва та меморіальних комплексах. Автопробіг розпочався від парку Наводницького. В акції взяли участь більше сотні автівок. Вшановували пам'ять своїх бабусь та дідусів, які були учасниками війни. Мета – підтримати наших, хто воював, діди, бабушки. Я вважаю це своїм долгом. Мій дід участвував в Великій Отечественній війні. Був в Берліні, повернувся. Бабушка була, ми корінні київляні, бабушка була увезена в Германію і потом вернулся из оккупации. День Победы, это его празднование, это то мероприятие, которое позволяет помнить о подвиге дедов-прадедов. Это для того, чтобы наши дети уважали подвиг наших предков. Перші квіти поклали до монумента радянським воїнам-танкістам на Шулявці. Легендарний танк Другої світової війни Т-34 встановлений на постаменті на честь 3-ї гвардійської танкової армії. Бойова машина з бортовим номером 111 брала участь у визволенні Києва. Танк встановлений на 43-х метровій бетонній смузі – символі фронтових доріг. По тому автопробіг дістався площі Перемоги до обеліску «Місто-героя Київ». Ми дуже благодарні нашим ветеранам, які з кожним роком, на жаль, становиться все менше, але які знаходять всі сили бути з нами в цей праздник, напоминати великій перемозі. Вони будуть завжди у нас моральним стимулом, моральною цінністю. І ми ніколи не забудемо то, что они вынесли, то, что они на своих плечах вынесли. Сегодня с праздничного Киева я хочу сказать вам всем, чтобы запомнили, враг будет разбит, победа будет за нами. Это самое доброе, самое счастливое свято. Шануйте его и бережите.
І я звертаюсь до нових молодих поколінь. Бережіть престарілих людей. Стела – один з найвідоміших у столиці монументів на честь перемоги у Другій світовій. До монументу лягли квіти, а й потім в небо символічно випустили білих голубів. Потім колонна з автівок рушила до середмістя і проїхала по Грушевського. Завершився автопробіг біля музею Другої світової війни. Христина Лупаєна, Анастасія Ступаченка, Олександра Федорка для телеканалу «Одеса Лайв». Вдячність героям висловили і одесити. Тисячі містян прийшли сьогодні до пам'ятника невідомому матросу в парку Шевченка, стели Крила Перемоги на площі 10 квітня та до меморіалу 411-ї батареї, щоб покласти квіти. Журналісти «Одеса Лайв» мали нагоду привітати та поспілкуватися з ветеранами. Як початок війни було 5-й рік. І мені приходилось где-то в концлагере, конечно, уже потом, на пятом году жизни, нас заставляли работать, и мы работали, мы добывали себе пищу, нас каждый день убивали, расстреливали. У меня двух братьев убили во время войны в гетто и на Второй мировой войне. Не случайно в нашем городе установлен памятник неизвестному матросу, неизвестному солдату. И наши жители отвоевывали это право, чтобы установить неизвестному матросу. Потому что сотни моряков сошли на берег и образовали морскую пехоту. Тим часом на Алеї Слави сталися перші сутички. Радикально налаштовані чоловіки спробували вирвати портрет з георгіївською стрічкою на світлині. У конфлікт втрутилася поліція. Правоохоронці вже прокоментували цей конфлікт. Були і георгіївські стрічки, і була нацистська свастика. Розкажіть щодо ситуації з плакатом, що там... Щодо ситуації з плакатом особи запрошені до підрозділу поліції, відповідно, проводиться зараз розгляд цього питання. Буде прийматися рішення трошки пізніше. Що стосується безпосередньо цієї особи, дитина хвора аутизмом, тому відповідні заходи будемо вживати відповідно згідно чинного законодавства. І про ще одне затримання. За заборонену символіку поліція доправила до райвідділку двох чоловіків. Одного затримали на Алеї Слави, підліток прийшов зі свастикою, а у парку Шевченка інший містянин демонстрував георгіївську стрічку. На нього склали адмінпротокол за пропаганду гвардійської стрічки. Пам'ятні церемонії тривають і в Ізмаїлі. Близько сотні людей зібралися біля пам'ятника морякам Дунайської флотилії. Покладали квіти і біля монументу невідомому солдату. Ізмаїльці приходили зі світлинами родичів, які воювали у Другій світовій війні. Хтось з них пережив запеклі бої, хтось загинув, а є й ті, хто зник безвісти. Вшанували пам'ять героїв Другої світової війни і в селі Лущинівка Ізмаїльського району. Депутати Одеської облради поклали квіти до пам'ятника 8 воїнам-односельцям, загиблим в роки війни. Цей монумент збираються реставрувати за кошти меценатів найближчим часом. Если его ставить на самотек, они так говорят, что каждый год своими силами реставрируют понемногу, но надо, появилась такая возможность, поэтому мы, как представители нашей партии, обязательно должны это сделать, чтобы память была увековечена, это необходимо. В свете последних событий с декоммунизацией, поэтому немало таких памятников осталось, которые вот мы можем себе позволить сегодня и отреставрировать, и почтить память. Мы не можем отреставрировать все памятники в нашей стране, да? Выбрать один и вот к этому приложить руки. И это мы выбрали этот памятник. Вы видели, какое здесь село интересное, как отмечают 9 мая, как люди пришли сюда с детьми, с цветами, как они пели, как батюшка это все освячивал. Ну, божественное место и правильное отношение к этому великому празднику. І зараз до інших тем. На вулиці Троїцькій, 25, біля погорілого будинку Асвадурова тривають ремонтні роботи, тож рух автотранспорту повністю заборонили. Зараз мій колега, ведучий оперативного штабу Дмитро Богомолов, перебуває на місці. Отже, Дмитро, що тобі відомо, які подробиці?
Тут зараз працюють представники муніципальної варти. Вони проводять роботи по оновленню паркана, адже, за їх інформацією, вже втретє в цьому році сталася дорожньо-транспортна подія, і вилітають автівки, часто просто ламається цей паркан, і потрібно його оновлювати. У минулому році також неодноразово були подібні випадки. Можна згадати, наприклад, на початку вересня місяця була ситуація, коли водій провіз цей паркан аж до четвертої станції Фонтану. І це відбувається неодноразово. А я хочу нагадати, що ця будівля, дом Асвадурова, саме тут сталася 4 грудня 2019 року страшна трагедія, в якій загинули 16 людей. Тут була пожежа в економічному коледжі. Досі триває судовий процес, по якому проходить 4 підозрюваних, і досі ще досі все продовжується, і ми будемо повідомляти і про хід саме судового процесу щодо будинку Асвадурова, і щодо стану на цій вулиці, на Троїцькій, де відкрито проїзд лише по одній смузі, і тут будуть продовжуватися роботи по тому, щоб паркан все ж таки довести його до ладу. Студія. Дякую за інформацію. Щойно почули від ведучого оперативного штабу Дмитра Богомолова про ремонт паркану на Троїцькій 25, де повністю закритий рух для автівок. Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Під Одесою перепоховали останки 15 військовослужбовців. На меморіалі 412-ї батареї у Чабанці відбувся мітинг-реквієм, присвячений Дню пам'яті та примирення, 76-й річниці перемоги над нацизмом. У цей день там відбулося перепоховання останків воїнів, загиблих в роки Другої світової війни під час оборони та визволення Одеси. Поховання пройшло біля пам'ятника загиблим шахтарям з дотриманням всіх військових та християнських почестей. Достеменно вдалося встановити особу лише одного із загиблих – рядового Павла Кузьменко 1922 року народження з Житомирської області. Чоловік вважався зниклим безвісти з березня 44-го, тобто загинув під час визволення Одеси. Крім того, 5 з похованих – моряки. Всього біля пам'ятника шахтарям тепер поховано 174 воїна, знайдених пошуковими загонами військово-історичних клубів «Пам'ять та слава», «Військова доблесть» та «Варяг». І на цьому у мене поки що все. Побачимося незабаром у цій студії на Одеса Лайф.